8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У 10 областях України буде запроваджено воєнний стан. За відповідне рішення проголосували 276 народних депутатів. Напередодні ввечері вони розглянули відповідний указ президента із новими правками. Їх глава держави зачитав у Верховній Раді під стенограму. Петро Порошенко змінив тривалість воєнного стану з 60 днів на 30. Окрім цього, запропонував запровадити цей особливий правовий режим лише в окремих областях України, які мають спільні кордони з Росією та Придністров'ям, а також виходи до Чорного та Азовського морів. Це Харківська, Чернігівська, Сумська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська та Вінницька області. Як зазначено у пояснювальній записці до документа, воєнний стан запроваджують із 14 години 26 листопада 2018 року терміном на 30 діб до 14 години 26 грудня. На своєму засіданні депутати також ухвалили постанову про призначення чергових президентських виборів. Вони відбудуться 31 березня 2019 року. Сьогодні можуть обрати запобіжний захід українським морякам, яких захопили у Керченській протоці два дні тому. Про це повідомляють російські ЗМІ. Засідання має відбутися в так званому київському райсуді Сімферополя. Зараз у полоні 23 моряки, їх звинувачують у порушенні кордонів. ФСБ вже оприлюднила відео допиту українців. У штабі ВМС України заявили, що військові свідчили під тиском. Українська сторона наполягає, її моряки під час інциденту діяли законно, згідно з нормами міжнародного морського права і чинних договорів. Нагадаю, в неділю в Керченській протоці російські прикордонники відкрили вогонь по українських суднах, коли ті прямували з Одеси до Маріуполя. Було захоплено 3 кораблі, 6 військових поранено. На сході країни зафіксовано 18 ворожих обстрілів. Окупанти били з мінометів, гранатометів, стрілецької зброї. Застосовували і важкі 120-ті міномети. Двоє українських військових отримали легкі поранення, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, минулої доби знищено 3 бойовиків, ще 3 поранено. Сьогодні вночі ворожих атак не було. Цілодобову реєстрацію автівок на євро-номерах обіцяють в МВС. У відомстві наголошують, що максимально спростять процедуру легалізації так званих євроблях. Тим часом на українському кордоні зростають авточерги. У зв'язку із загостренням ситуації нові правила розмитнення роз'яснили в Державній фіскальній службі. Більше розкаже Юлія Жешко. Більшість автомобільних пунктів пропуску в західних областях досі заблоковані євробляхарами. На Львівщині та Волині з 8 КПП на кордоні з Польщею не працюють 5. На Закарпатті повністю заблокований українсько-словацький кордон. Потрапити до Угорщини можна через пункти Дзвінкове, Косино та Вилок. Немає проблеми з перетином кордону з Румунією у Чернівецькій області. У Ягодині, це Волинська область, за 2 кілометри від державного кордону траса перекрита. Мітингувальники вже не ходять по зебрі, а зробили барикаду з шин. Я їжджу на євробляхах, на польських номерах на протязі 5 років. Ні разу не порушувала закон. Ми тут стоїмо, щоб вернули нам наш транзит. Протестувальники не пускають навіть митників. Та поки ті мітингують, інші водії стоять у довжелезних чергах. Вони вдягають жовті жилети та просто розкидають шини. Протестувальники ж не відступають. Проїзну частину закидають палаючими шинами. Митники запевняють, попри протест, жодна машина на євро-номерах через цей пункт пропуску без застави, встановленої законом, в Україну не в'їхала. На Закарпатті, на КПП «Тиса» євробляхарі зупинили машини за 100 метрів від кордону. Поліція за усім спостерігає. А от водії, які стоять у кілометрових заторах, обурені. Це треба було давно забрати ті машини звідси. Їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. На Львівщині у пункті пропуску «Рава Руська» мітингувальники не пускають ані автобуси, ані машини спецслужб. Пояснюємо людям, які очікують на перетин кордону перед пунктами пропуску з української сторони, що вони можуть обрати суміжні пункти пропуску для перетину. А це пункт пропуску «Краківець». 3 автобуси з дітьми повертаються з танцювального фестивалю у Кракові. У черзі простояли кілька годин. Там були дуже різні ситуації, вплоть до викликання швидких, тому що там були люди, які потребували інсулін, там були люди, які потребували інші ліки. За яких умов євробляхарі можуть їздити на своїх машинах, в Києві розповіли представники ДФС. Є іще нововведення. Перетинати кордон водій може
лише за умови сплати застави. Якщо власник машини прострочить термін перетину кордону, на нього чекає штраф 170 тисяч гривень. Дані штрафи вони будуть виписуватись працівниками митниці, передаватися до суду, і вже на підставі рішення суду виконавча служба буде стягуватись такі штрафи. Однак і це іще не все. Контролювати офіційно зареєстровано авто чи ні, мають поліцейські, які можуть зупиняти машину на єврономерах та перевіряти документи у водіїв. Юлія Жешко, телеканал «Інтер». Четверо загиблих та понівечені автомобілі. На Черкащині під Христинівкою сталося масштабне ДТП. На трасі розминулися дві фури. На великій швидкості вони зіткнулися лоб у лоб. Водій та пасажир однієї з вантажівок загинули на місці. Водій іншої помер уже в кареті швидкої. Через аварію на дорозі утворився величезний затор. Поки поліція і медики працювали на місці пригоди, у хвості колони сталося ще одна ДТП. Не зорієнтувавшись у густому тумані, водій легковика на швидкості влетів під ваговоз на узбіччі. Серйозних травм чоловік помер за кермом. В Одесі співробітник державного підприємства розстріляв знайомого, а потім намагався знищити сліди злочину. Про це заявляють місцеві активісти, які оприлюднили відео інциденту. Докладніше Андрій Анастасов. Андрій Корольов, колишній коп, нині заступник начальника відділу внутрішньої безпеки Держпідприємства «Адміністрація морських портів України». Це його будинок під Одесою. Днями тут стався конфлікт між Корольовим та одним із гостей на ім'я Володимир. Останній тепер у лікарні. У нього прострілені ноги, поранення в руку, зламані ребра та безліч забоїв. Ось тут сидить пуля. Це шарик з остальною начинкою. Володимир – звичайний підприємець. Каже, до будинку зайшов у справах. Корольов запропонував йому випити, а згодом чи то на щось образився, чи то просто хотів зігнати злість. Почав бити, а потім стріляти в притул з травматичного пістолета. Уже поранений Володимир намагався втекти на своєму мікроавтобусі, але Корольов продовжив стрілянину. Прямо переді мною був перезаряджений пістолет і пішла в очередь вистріли. Без предупреждення, без... Непритомного чоловіка чиновник та його помічники заволокли до мікроавтобуса і залишили там стікати кров'ю, а самі заходилися знищувати сліди злочину, збирати гільзи, замивати плями. Розголосу інцидент набув завдяки активістам. Їм анонімно надіслали відео з камер спостереження. Це абсолютно звращеного ума. Человек, чиновник, аморальная личность, не уважающий ни закон, ни ценность жизни. Проти чиновника поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганства і застосуванням зброї. Поки що з ним були лише телефонні розмови, він спілкується з правоохоронцями через свого захисника. В теперішній час, як він повідомляє, він перебуває на лікуванні, тому як отримав травму голови в ході бійки. В адміністрації морських портів визнали це дійсно їхній співробітник. Роботодавець здивований такою агресивною поведінкою та призначив службове розслідування. Скоріше за все, нами буде прийнято рішення щодо звільнення даного працівника з державного підприємства. Така поведінка, яка там продемонстрована, не відповідає кодексу та етикету поведінки працівника на державному підприємстві. Наразі Андрію Корольову загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. У Нью-Йорку автівка наїхала на пішоходів. Одна людина загинула, шестеро були поранені. Інцидент стався біля супермаркету у кварталі Чайнатаун на Манхеттені. За кермом був 70-річний чоловік, поруч із ним жінка, ймовірно, дружина. За попередніми даними поліції, водій просто не впорався з кермуванням, тож версію теракту правоохоронці не розглядають. В Австрії через загальнонаціональний страйк залізничників на 2 години зупинилися потяги. Як наслідок, 100 тисяч пасажирів не дісталися пунктів призначення вчасно. Цю акцію австрійська залізнична профспілка назвала попереджувальним ударом перед щорічними переговорами щодо заробітної плати. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.